Ні, я не буду читати закляття і я не буду співати пісні культистів, хоча й маю власний культ брудної стіни. Замість цього я розповім вам про всіх великих древніх зі всесвіту Лавкрафта та інших письменників, які розвинули його ідеї. Це лише перше відео із циклу, і якщо воно вам сподобається, з'являться інші. У цьому відео ми поговоримо про великих древніх самого Лавкрафта, а точніше не тільки Лавкрафта, а так званого кола Лавкрафта, куди він запросив Роберта Блоха, Кларка Ештона Сміта, Роберта Говарда, ну і так далі. Це дуже заплутане павутиння, яке нам доведеться з вами розплутати. Як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Велика вам подяка за вашу підтримку. Список цих чудових людей ви зараз бачите на екрані. Завдяки вам ми маємо якість. Бо цей канал не про кількість, а про якість. Хотілося б вже, щоб і про кількість, і про якість водночас. До цього і будемо йти. Хочу нагадати, що спонсорам мого каналу доступні всі згенеровані зображення з усіх моїх відео, тож перевіряйте вкладку спільноти, щоб знайти це магічне посилання. Також за традицією хочу висловити окрему подяку нашим військовим, які зараз б'ються проти болотників з Інсмута, щоб це лайно не лізло у наші з вами міста. У цій війні ми неодмінно здобудемо перемогу. Браття та сестри, повага вам від мене та від всієї моєї спільноти. Бережіть себе та своїх близьких. Ну а зараз саме час щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. Це Брудна стіна, і ми починаємо. Великі древні – це група унікальних злих істот великої сили у вигаданій космології міфів Хлулу. Ці великі древні живуть у різних місцях на землі і колись керували планетою як боги та правителі. Лавкрафт використовує фразу «великі древні» лише у двох своїх оповіданнях. Перший раз у поклику Хлулу, де полонені культисти розповідають про сутності, яким вони поклоняються. Цитата. Вони поклонялися, як вони сказали, великим древнім, які жили задовго до появи людей і прибули в наш молодий світ з неба. Тепер древні вже спочили в земних надрах і морських глибинах, але їхні мертві тіла розповіли у вісні свої таємниці першим людям, які заснували культ, що не припинив свого існування. Кінець цитати. А вдруге, інформація про великих древніх надходить від старого Кастро, вигаданого Лавкрафтом персонажа, одного з небагатьох притомних членів того культу. Він каже, цитата, «Ці великі древні складаються не з плоті і крові, але вони мають форму. Їхня форма втілена не в матерії. Коли зірки розташовувалися правильно, вони могли через небеса проходити зі світу у світ. Коли ж зірки розходилися, вони не могли жити. Але, хоча вони більше й не жили, насправді ніколи не помирали. Усі вони лежать у кам'яницях у їхньому величному місті Рельєх, запечатані закляттям могутнього Хлулу. Вони лежать там, щоб одного дня знову постати у величі, коли зорі і земля будуть готові до їхнього приходу». Кінець цитати. Кастро з нетерпінням чекає часу, коли людство дізнається, що настав час. Тоді людство стане таким, як великі древні, вільним і диким, поза добром і злом, відкинувши закони і мораль. Всі люди будуть кричати, вбивати і веселитися. Сам Кастро у Лавкрафта є метисом якогось надзвичайного віку, який стверджував, що плавав у дивних портах і спілкувався з невмирущими лідерами культу Кхлулу в горах Китаю. Кастро був заарештований 1 листопада 1907 року під час рейду поліції Нового Орлеана на культовій церемонії в Луїзіані. Але менше з тим, я знаю, на що ви чекаєте, тож перейдемо до переліку богів Лавкрафта, їхнього зовнішнього вигляду та функцій, які вони на себе брали. Апоколотот, також відомий як бог місяця, є доволі загадковою сутністю у міфології Кхлулу.
Опис Апоколотота як лунного божества не зустрічається в оригінальних творах Лавкрафта, але походить від пізніших авторів, які розширили міфологічний всесвіт письменника. У будь-якій міфології місяць часто асоціюється з космічними сутностями та загадковими істотами, служачи символом невідомого і незрозумілого. Позначення Апоколотота як лунного бога вказує на зв'язок з лунними явищами та таємницями нічного неба. Вимір Еннолан – це реальність позалюдського розуміння. Вона існує за межами звичайного простору та часу. Це місце дивних та неземних пейзажів, населених сутностями та монстрами, зовнішній вигляд яких важко осягнути. В цьому вимірі Апоколотот, ймовірно, володіє великою силою, можливо, впливаючи на лунні цикли, припливи та інші космічні явища, пов'язані з місяцем. Його мотиви, цілі та справжня природа невідомі, що додає ще більше відчуття страху та невизначеності, якими пронизана вся міфологія великих древніх. Атлахнаха – істота, створена Кларком Ештоном Смітом для оповідання 7 гейсів з ширшого циклу оповідань під назвою Гіперборея. Гейс, а у множині гейса – це різновид табу. Гейса обмежували дії людей під загрозою страшних наслідків, або ж навпаки, завдяки гейсові можна було змусити людину щось зробити. Сама Атлахнаха нагадує гігантську павучиху з антропоморфним обличчям, яке має певні людські риси. Вона живе в печерній системі під Ельфійською горою Вурмитандрет у нині вимерлому арктичному королівстві Гіперборея. Там вона плете гігантське павутиння, з'єднуючи численні печери підземного світу. Згідно з пізнішими матеріалами, павуча мережа Атлахнахи є мостом між країною мрій і реальним світом. Дехто вірить, що коли павутина буде завершена, настане кінець світу, оскільки вона створить постійне з'єднання з країною мрій, що дозволить монстрам вільно пересуватися у пробуджений світ. Атлахнаха, ймовірно, прибула на Землю з планети Цикранош або Сатурн, як ми його знаємо сьогодні. Вона прибула разом із ще одним великим древнім на ім'я Цахотгуа. Через її зовнішній вигляд Атлахнаху часто називають богиною-павучихою і вважається, що вона є правителькою всіх павуків. Також зазначається, що гігантські роздуті фіолетові павуки з плато Ленга вважаються її дітьми та слугами. Басатан – це морський бог, також вигаданий Кларком Ештоном Смітом у повісті «Володар крабів» циклу під назвою «Зотік». Його зовнішній вигляд невідомий, але є певні натяки, про які ми поговоримо далі. З Басатаном пов'язаний магічний перстень, який дає своєму власникові силу контролювати морські вітри та морських істот. Існує поширене хибне уявлення, що Басатан – це і є той самий володар крабів, і тому має виглядати як гігантський краб. Однак у повісті він зовсім не описаний, а сам володар крабів є чаклуном на ім'я Сарканд. Саркан використовував перстень Басатана, щоб правити крабами, оскільки цих тварин було багато в його чаклунському палаці. Є опис зовнішнього вигляду персня, цитата: «Це був перстень зі щупальцями кракена, які стискають дорогоцінний камінь, схожий на кулю». Кінець цитати. Згідно з видіннями, які один із персонажів твору бачить у кулі, можна побачити натяки на зовнішність самого Басатана. Цитата: «Бо цей смарагд затьмарив мій зір своїми примарними плавцями і щупальцями, ніби вир хвиль, які зливалися у мерехтливу зелену глибину». Якщо вірити цим словам, то можна припустити, що він має щупальця або плавники, а ми з вами йдемо далі. Бог Червоного потоку – це вигадана сутність, створена покійним американським письменником Дональдом Вондрі. Бог Червоного потоку є інтерпретацією так званого володаря або майстра інопланетної енергії, що прибуває в сяючій піраміді. Так ось версія цієї істоти у вигляді Червоного потоку – це пароподібна червона сутність, яка перебуває у тропічних лісах Центральної Африки.
Ця сутність мала свого чаклуна на ім'я Мбуа. Він мав силу перетворювати людей на рабів-служителів, схожих на зомбі, яких називали дереволюдьми. До тих, хто заблукав у долині, зайнятій Мбуа, зверталася давно мертва за легендою істота, яка завдяки своїй темній магії була невразливою до шкоди. Сучасники, які чули ці чутки від своїх прабабусь, сьогодні назвали б цю сутність некромантом. Мбуа дуже швидко поневолював заблукавших у лісі бідолашних душ, а потім змушував їх випити еліксир, який дозволяв йому безперервно працювати над їхніми тілами, ампутуючи їм ноги. Далі безногі торси він прищеплював до пнів дерев. Після цього, за допомогою магії та хімічного складу еліксиру, ці живі люди повільно перетворювалися на дерева, служачи моторошним попередженням для інших. Єдиний, хто вижив після цього процесу, а саме чоловік на ім'я Деніел Річардс, отримав на все життя прокляття. Він мав щомісяця обрізати гілки, які виростали з того, що колись було його ногами. Бог Червоного потоку, здається, несприйнятливий до звичайної зброї, бо є майже нематеріальним. Ще раз хочу підкреслити, що Бог Червоного потоку та Мбуа – це дві різні істоти. А якщо точніше, то Мбуа є його слугою. Бог Червоного потоку може хапати об'єкти та маніпулювати ними, використовуючи неймовірну силу. Наприклад, викорчовувати величезні дорослі дерева, валити стіни та кидати жертв об землю. До того ж, це божество видає різноманітні біологічні та механічні звуки. Двома найбільш характерними є механічне клацання та гучне попередження на високих тонах або звук, який нагадує дзвінок будильника. Тобто ця істота є сумішю біологічної та механічної природи. Ще цікавою ця історія є тому, що така хвороба дійсно існує. Вона зветься бородавчатою епідермодисплазією і є дуже небезпечним захворюванням. І дійсно, люди, які хворіють на цю хворобу, мають такі дивні нарости, які дуже схожі на дерево. І найстрашніше у тому, що майже завжди ці нарости мають злоякісний характер. Бокруг або велика водяна ящерка – це вигадане божество, створене Лавкрафтом для його оповідання 1920 року під назвою «Фатум, що спіткав Сарнат», яке вважається частиною його відомого циклу снів. У розширених міфах Хлулу Бокруг іноді зображується як великий древній або як менший древній, підлеглий великому древньому на ім'я Мномква. Бокруг – це озерний бог істот напівамфібій під назвою Туумха або безголосих. Ці самі безголосі шанували величезну статую ідола, яку вони побудували на його честь, бо знали, наскільки він могутній. Сам Бокруг спить під спокійними водами Великого озера, що межує з Ібом, поселенням безголосих, та великим стародавнім містом людей під назвою Сарнат. З цим містом пов'язана закономірна історія. Колись дуже давно люди з Сарната винищили безголосих з поселення Іб та викрали ідола їхнього бога. Вони вирішили, що жити поряд з істотами, які нагадують амфібій, їм не дуже подобається. І от коли ідола зрушили з місця, велике божество під водами озера заворушилося. Кожного року після цього акту геноциду на колись спокійному озері почали з'являтися дивні хвилі, наче щось під водою створювало ці вібрації. Але потім люди, як втім і завжди, звикли до всього цього та продовжили жити життя. 1000 років велике місто Сарнат стояло біля озера і постійно зростало у розмірах та красі. Його пишність неможливо було переоцінити, оскільки місто сяяло палацами, садами та храмами величезних розмірів, які, здавалося, змагалися один з одним у розкоші та величі. Інші князі та королі долали багато миль, щоб хоча б одним оком побачити красу Сарната та віддати їй шану. Так пройшла 1000 років і наближалася 1000-та річниця знищення Іба та народу безголосих. Несподівано, коли ніхто нічого не очікував, великий древній прокинувся. Бокруг повстав з озера та вщент знищив місто Сарнат, його жінок та дітей. Деякі стали свідками того, як гуляки у палаці короля, а точніше їхні обличчя та тіла, були наче трансформовані на подобу Туумха, які жили тут 1000 років тому. Побачивши це, люди почали тікати з замку, але їм це не допоможе. Вже наступного дня від колись великого міста не залишиться навіть руїн. Усе, що там буде, це болотяна рівнина царства водяних ящерок.
Проте не все так погано. Згодом раса напівамфібій Туумха повторно колонізує Іб і з того часу буде жити спокійно. Вони будуть жити та, як і раніше, шанувати стару напівзруйновану статую, ідола свого бога, силу якого вони побачили тепер вже на власні очі. Б'ятіс або жаба Берклі або Змієбородий мав лише одне око, як у циклопів, та мав клешні, як у краба. Його ніс немов хобот африканських слонів, а великі змієподібні нарости, які звисають з його химерного обличчя, представляють собою слизьку та рухому бороду. У давні часи ідол Б'ятіса був принесений на землю глибоководними. Кажуть, він прийшов разом із іншими великими древніми з зірок, покликаний через підношення віруючих перед його ідолом. Самі глибоководні поєднують в собі риси гуманоїдів, риб і жаб та укладають угоди з людьми. А в обмін на людські жертвопринесення і можливість спарюватися з жінками, вони дають їм рибу та золото з глибин океанів. Через деякий час за невідомих обставин сам Б'ятіс буде запечатаний за кам'яними дверима в місці, яке пізніше стане відомим під назвою Долина Северн. Швидше за все, це теж зробили старші боги. Чому? Ніхто не знає. Знайдений документ 18-го сторіччя каже, що коли римляни завойовували Британію, невелика група солдатів сформувала культ бога, який був знищений після короткочасної втечі Б'ятіса з його в'язниці. Століттями пізніше нормандський замок буде побудований над місцем, де ув'язнений Б'ятіс. Б'ятіса можна викликати через дотик живої істоти до його кам'яного ідола. Його погляд наводить забуття, а ті, хто дивиться на його око, будуть змушені йти у його обійми. Далі він поїдатиме цих полонених, забиратиме частину їхньої життєвої сили та таким чином ставатиме все більшим і більшим. Саме тому ця істота зображена неймовірно великою. Одне з його лицьових щупалець завтовшки з людину, що робить його заввишки з замок, під яким він ув'язнений. У 18 столітті Б'ятіс потрапив під контроль чорнокнижника сера Гілберта Морлі. Він ув'язнив жахливу істоту в підземеллі замку та використав її силу, щоб посилити свою. Він навіть годував його, випускаючи вночі, щоб той пожирав городян, а потім з силою повертав його у замок і знову ув'язнював. Проте, як ви пам'ятаєте, з кожною живою істотою, яку з'їдав Б'ятіс, він ставав більшим. Зрештою, Б'ятіс став занадто великим для своєї в'язниці та поглинув свого хранителя. Таким чином він втік з в'язниці, а балачки про це переросли в легенду про так звану жабу Берклі. У новелі Роберта Прайса «Борода Б'ятіса» ця істота здатна перетворювати інших на камінь за допомогою своїх лицьових щупалець, а також здатна мімікрувати під людину. Йому можна нанести шкоду виключно старшим знаком. Ґрунтуючись на оригінальних листах і роботах Лавкрафта, він вважав цей знак жестом руки. Вультум – це розумний інопланетянин, про якого розповідається в одноіменному оповіданні Кларка Ештона Сміта, а пізніше він буде включений до міфів Кхлулу. Є така нація у міфах Кхлулу під назвою Айхай. Це доволі високі істоти, висота яких перевищує 1 метр 80 сантиметрів. У них міцна шкіра, ніс з 3 ніздрями, запалі очі, 2 набори гострих зубів, пальці з 4 суглобами та ноги, схожі на такі, які мають грецькі сатири. Деякі з Айхай народжуються з рудиментарною 3-ю рукою, яка виростає з їх незграбних грудей. Так ось Вультум є еквівалентом сатани у релігії цих самих Айхай. Вультум планує підкорити землю та присвоїти її у якості трофею. Завдяки своєму інтелекту та передовим технологіям він здається богом, але насправді є просто дуже могутнім прибульцем, який повинен відпочивати протягом тисячоліть і не може подорожувати в інші світи без космічного корабля. Згадується, що існує таємнича інопланетна раса подібних Вультуму, та що сам цей Вультум є лише дитиною. Перебуваючи під впливом галюциногенного аромату інопланетної квітки, один чоловік уявив Вультума як істоту, схожу на гігантську рослину з незліченними коріннями, блідими і набряклими, які розголуджувалися з отвору, який нагадував цибулю.
Цей стовбур з коріння та листя був увінчений червоною чашею, схожою на жахливу криваву квітку. Ба більше, з цієї кривавої квітки з'являлася фігура, схожа на блідого ельфа у вишиканому вбранні та з маленьким обличчям. Проте варто зазначити, що це лише галюцинація, справжня форма Вультума залишається невідомою. Коли Вультум вперше прилетів на Марс у далекому минулому, його поява спричинила громадянську війну між фракціями на цій планеті. Він обіцяв одній з фракцій нескінченну насолоду та життя без страхів, а інші фракції бачили в ньому шахрая та велику загрозу. Згодом фракція Вультума зазнала поразки, і він разом зі своїми послідовниками, що вижили, відступив до підземного міста Равормос, де й залишається досі. Равормос – це дім для радикальної секти тих самих Айхай, де вони й поклоняються йому як Богу та приносять численні жертвоприношення. Гатанатоа або Темний Бог – це вигадана сутність, яка вперше з'являється в оповіданні 1935 року поза часом, написаному самим Лавкрафтом. Лавкрафт, як завжди, представляє чудовисько як гігантську гидку істоту, зовнішній вигляд якої настільки жахливий, що її неможливо описати, але він спробував. Це був гігант з очима восьминога, з щупальцями та хоботом, напіваморфний, частково плоский та зморшкуватий. Казали, що ніщо не здатне передати огидний, безбожний, нелюдський, позагалактичний жах і ненависть цієї злісної істоти, що виникла з небуття хаосу вічної ночі. Цю істоту описують як бога, привезеного на землю в доісторичні часи прибульцями з планети Югот. Там вони побудували колосальну фортецю на вершині гори Ядідго на вже затопленому континенті під назвою Му, а вже під нею закрили Гатанатоа, накривши його величезним люком. Пройшло дуже багато часу, перш ніж перші люди почали заселяти ці території. Вони знайшли величезну залу з гігантськими стінами, покритими барельєфами настільки мерзенними, що їхні святотатні мерзощі викликали огиду та нудоту. У центрі зали був величезних розмірів люк, на якому було зображено Гатанатоа. Люди не стали ризикувати, відкриваючи люк, натомість створили культ та почали поклонятися монстру через страх перед його жахливою силою. Вони приносили йому жертви, щоб він не вийшов зі свого склепу та не перетворив усе у хаос. Жертви Ганатоа назавжди паралізовані, їхня шкіра твердішає та майже стає кам'яною, але при цьому їхні внутрішні органи функціонують, а мозок також все усвідомлює. Лише знищення мозку суб'єкта чи застосування магічного сувою може звільнити його з пекельної в'язниці. Хоча, враховуючи те, що я сказав вище, цей нещасний, ймовірно, стане божевільним задовго до бажаного звільнення. Гізгут – це ще один великий древній. Згідно з пергаментами Пнома, він є чоловічим породженням Ксаксаклута та братом самого Кхлулу. А сам ось цей Пном був головним гіперборейським генеологом, а також відомим пророком. Гізгут виглядає як титанічна маса жилеподібного матеріалу, яке може набувати форми колосального жахливого звіра, схожого на кита. Гізгут живе на глибині вод, куди ніколи не проникає світло сонця, і навіть світло, створене людиною, не здатне проникнути у темряву на такій глибині. Глун, відомий як розбещувач плоті, описаний як велика, схожа на слимака гидота, яка приховує свою справжню природу за чарівною статуєю, схожою на грецького бога Діоніса, приваблюючи своєю зовнішністю наївних людей. Глун ув'язнений у храмі в затопленій Атлантиді, де він охороняє портал до якогось невідомого міжвимірного місця. Незважаючи на те, що йому поклонялися атланти та, можливо, інші стародавні цивілізації, сьогодні Глун не має своїх послідовників. Будь-хто, хто володіє вдома однією зі статуй Глуна в його красивій юнацькій формі, вночі дивиться яскраві сни про дивні міста титанів, які мовчать під хвилями. Гранітні вежі та інкрустовані раковинами храми переслідують свідомість сплячого.
Після тижня перегляду цих химерних зображень одна сцена починає повторюватися. Це темний базальтовий храм величезних розмірів, від дверей і численних вікон якого виходить слабке сяйво. У творі Лавкрафта під назвою «Храм» екіпаж німецького підводного човна часів Першої світової війни отримує на борт статую Глуна. Ця статуя зводить з розуму більшість членів екіпажу, перш ніж затягнути єдиного вцілілого, а саме капітана підводного човна, до свого храму на дні океану. Що було далі, розповідати не буду. Читайте книжки. Гобогех – це могутній великий древній. Він виглядає як колосальний стовп аморфної чужорідної плоті з циклопічною головою та оком в центрі. Іноді його описують виключно як величезне око, яке знаходиться в химерній масі плоті, схожій на безліч шрамів, які злилися в один. Коли його викликають, божество у той самий момент створює потужний землетрус, який можна відчути по всій країні чи навіть по всьому континенту, де його викликають. Що ще гірше, як тільки його викликають, Гобогех буквально тягне за собою весь континент. Таким чином земля провалюється, утворюючи величезних розмірів безодню. Доволі монументальне явище, якщо уявити це у своїй голові, погодьтеся. Голгород або забутий древній постає як титанічне чудовисько, схоже на чорну, блискучу від слизу жабу. Також його описують як вкриту щупальцями лускату істоту з крилами кажана. Зазначається, що його фізична форма може змінюватися відповідно до найстрашніших кошмарів того, хто на нього дивиться. Кажуть, що деякі сучасні культи, які поклоняються цьому богу, зосереджені в Британії. Також існує угорський культ, який називається культом бога чорного каменю. У минулому юних дівчат та хлопців приносили в жертву Голгороду під час приливів та відливів, а також на початку та закінченні місячного циклу. До речі, думаю, що Джоан Роулінг дещо надихалася цим богом, коли створювала свою дуже схожу істоту, яка житиме у всесвіті Гаррі Поттера. Джукшаб постає перед читачами як величезна сяюча куля розумної енергії. Це великий древній, який спілкується, змінюючи колір і використовуючи телепатію. Ця істота є потужним псіоніком і має широкі знання про магію. Серед великих древніх його вважають найменш зловмисним з усіх, бо замість того, щоб хотіти знищити все навколо, він намагається зрозуміти людей та навіть вивчати їх. Коли її викликали, небо ставало чорним, а людство спіткав Чорний мор. Жтиль-Жемгі не належить до жодної фракції та відома як матріарх Рою. Це гігантська королева комах місцевих зергів. Вона є дружиною вже згаданого мною Гізгута, гігантської потворної риби, схожої на кита. Вона насилає мор та чуму, а хвороби та смерть – це єдине, що чекає людство після того, як вона прокинеться та літатиме над містами, обираючи, яке з них буде знищене її маленькими дітьми. Зушакон виглядає як величезних розмірів чорний вихор, який поглинає все, включаючи навіть тіні. Він шанувався корінними американцями як жахливий бог смерті. Йому також поклоняються таємничі слуги-асасіни, відомі як приховані. Зушакон ненавидить світло і вб'є кожного, хто піддасть світлу хоча б один з його священних артефактів. Його можна викликати дзвоном 3 спеціально освячених дзвонів.
прямо як у Dark Souls. Про його прибуття сповіщає швидке потемніння і охолодження навколишнього середовища, а також звук, ніби створюваний дуже великими крилами, що постійно збільшуються. Всі істоти, які знаходяться поблизу цього явища, відчувають таке сильне подразнення очей, що вони змушені їх буквально виколювати. Після його прибуття всі тіні згущуються, кружляють і нарешті формують його жахливу форму. Їгу або батькові змій поклонялися племена центральних рівнин Америки. Його уникали і боялися в центральній Оклагомі. Історія описує його як дивного напівантропоморфного демона з надзвичайно свавільним характером. Він не був на 100% злим і зазвичай був досить добре налаштований до тих, хто належно поважав його та його дітей. І під дітьми я маю на увазі змій. Проте кожної восени він впадав у агресивно-маніакальний стан, та його потрібно було відганяти за допомогою відповідних обрядів. Головною рисою бога Змія була невпинна відданість своїм дітям та накладання повного табу на вбивство змій. Ті, хто знущався над ним або завдавав будь-якої шкоди його зміїним нащадкам, страждали б від прокляття Їга. Божество перетворювало свою жертву після відповідних тортур на плямисту змію, що доволі іронічно. На початку 1920-х років американо-індіанський етнолог провів масштабне дослідження змій від Гватемали до Оклагоми. У цьому дослідженні він описав Їга як темного прототипа більш доброзичливих ацтецьких богів та богів майя, таких як Кецалькоатль та Кукулькан. Під час свого дослідження етнолог виявив, що жителі Оклагоми надто сильно боялися обговорювати легенду про Їга, хоча це було не завжди так. До так званих земельних перегонів 1889 року у США, коли близько 50 тисяч людей ділили між собою території індіанців, рівнинні племена були більш відкритими до поклоніння Їгу. Однак наплив білих мігрантів призвів до низки неприродних трагедій, що вплинуло на племена та їхні вірування. Нагадаю, Їг вважається напівантропоморфним богом. Це значить, що серед людей його важко розрізнити, якщо не придивлятися уважно. Перша згадка про божество на ім'я Йод описує його як якесь джерело за межами зовнішніх галактик. Людина поклонялася Йоду в давні часи під іншими іменами. Він був одним із найдавніших богів і прийшов на землю у долюдські часи, коли старі боги подорожували між зірками, а земля була лише місцем зупинки цих неймовірних мандрівників. Греки знали його як Торфонія, а етруски щодня приносили безіменні жертви своєму Вейовісу. Йод не жив на землі. Єгиптяни про це знали та вигадали спеціальну фразу, яка описувала Йода, а саме «мандрівник між вимірами». Чудово відомий грімуар під назвою «Таємниці хробака» говорить про Йода як про сяючого переслідувача, який полював за душами в таємних світах, тобто інших вимірах космосу. Це була людська душа, як писав невідомий фламандський чарівник, на яку полював цей античний бог. Це було його жахливою розвагою, він як гонча, яка біжить та кидається на переляканого кролика. Але якби адепт вживав необхідних запобіжних заходів та правильно промовляв закляття, він міг би безпечно викликати Йода, і Бог служив би йому. Ніхто не міг сказати, яку форму прийме Йод, говорили, що він постійно її змінює. І для людини, щоб побачити справжню форму Йода у всій його жахливій повноті, необхідні запобіжні заходи. У іншому випадку це б означало швидку і вірну загибель. Коли Йод все ж з'являється у творах письменників, він проявляється як палаючий космічний жах. Вони пишуть, що це не була однорідна сутність. Дивні мінеральні та кристалічні утворення світилися крізь лускувату напівпрозору плоть, і все це було залите в'язким повзучим світлом, яке жахливо пульсувало навколо. Є більш об'ємний опис цього бога. Його тіло складається з пульсуючих сяйвом кристалів, а також мінеральних утворень всередині оболонки плоскої напівпрозорої плоті з великим фасетковим оком і щупальцями, схожими на виноградну лозу. Паралізувавши своїх жертв, Йод своїми вусиками висмоктує їхню життєву силу, поки живим не залишається лише мозок жертви.
Ця свідомість буде жити всередині трупа у пастці Бога до кінця часів. Ця істота не більше за маленьку дитину, але сувора і зморщена, наче тисячолітня мумія. Його безволоса голова та обличчя, що трималися на тонкій шиї, були вкриті тисячами січастих зморшок, а тіло було схоже на жахливий висохлий викидень, який ніколи не дихав. Квачіль-Утаус – це теж великий древній, який може перетворити на прах усі живі тканини, з якими він контактує. Він зазвичай асоціюється з віком, смертю та занепадом. Виклик цього бога вважається смертельним, тож зазвичай його викликають самогубці, які знаходяться у розпачі. Пам'ятайте, друзі, що життя чудове, навіть якщо вам здається, що це не так. Завжди є вихід та завжди можна знайти мотивацію жити далі. Тож, будь ласка, живіть. Що цікаво, відзначається прискорення часу, яке відбувається в його присутності, наче все живе навколо нього прискорено старішає. Можливо, він був відомий у стародавньому Єгипті як Ка-Рат або хранитель праху. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що додивились до кінця, і я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось. Ви багато разів просили мене зробити відео про Всесвіт Лавкрафта, тепер маємо його у своїй бібліотеці. Якщо буде цікаво, то зробимо ще та поговоримо про найвідомішого бога Лавкрафта на ім'я Кхлулу. Саме так, ніякого Ктулху не існує, його ім'я промовляється саме як Кхлулу. Тож, якщо вам цікаво, що воно взагалі таке, пишіть про це у коментарях. Ну а зараз саме час щось написати та щось натиснути, бо саме таким чином ви підтримуєте український YouTube. А якщо ви хочете підтримати мене ще й фінансово, то це можна зробити тут на YouTube, ставши спонсором, або на платформі Buy Me a Coffee, посилання на яку я за традицією розмістив на своїй пиці. І не вірте нікому, хто каже, що Buy Me a Coffee не працює з Україною. Це маячня. Ну і давайте вже ж молитися великим древнім, щоб вони насилали прокляття на Росію за все те, що вони з нами зробили. Нехай їх усіх перетворить на прах Квачіль-Утаус за допомогою Збройних сил України, а вже ж. Слава Україні, мирного вам неба та смерть російським окупантам. Peace.